Реставратори тепер дипломовані. 15 випускників Львівської політехніки таки відвоювали власні документи на здобуття вищої освіти. Нагадаємо, вівторок вони разом із журналістами головних новин Львова навідались до університету, аби з'ясувати, де їхні дипломи. Адже захистились реставратори ще влітку, а документи на руки ніяк не могли отримати. Через це нарікають випускники, вони не могли офіційно влаштуватись на роботу. Тоді відсутність дипломів проректор пояснив тим, що державне підприємство «Інфоресурс» відмовилось їх виробити, бо університет заборгував 150 тисяч гривень за студентські квитки. Натомість в «Інфоресурсі» журналістам розповіли, що Львівська політехніка просто не уклала з підприємством відповідної угоди і не приплатила послуги. Врешті усе оперативно владнали, і за три дні реставраторам урочисто вручили їхні дипломи. Ну, нічого страшного, у нас ще багато попереду страждань і перепон всяких, але я думаю, все буде добре, і ми ще покажемо себе на цілий світ. В реставрації? В реставрації творі мистецтва. Ми нарешті отримали ці дипломи протягом такого чекання довгого. Ну, тепер можна буде влаштовуватися на роботу.